Ми раді зустрічати у нашій студії відомого українського поета, прозаїка, драматурга, перекладача Олександра Ірванця. Доброго ранку. Добрий день, Оксано. Добрий день, Житомир. Скажіть, яким Житомир є для вас? Житомиран хвилює, думаю, багатьох це запитання. Ну, по-перше, оскільки я з Рівного, це прекрасне місто по дорозі на Київ. По-друге, ми оце з Володимиром Титовим говорили, я їжджу сюди дуже давно і багато разів, я люблю це місто. Якщо я як письменник, я одразу скажу, для мене Житомир – це Валерій Шевчук. Це «Дім на горі» і інші його романи, але саме «Дім на горі». Мені навіть показували колись той дім, брати Титови. Тобто я знаю це місто як реальне місто і також знаю, як воно увічнене в літературі. Пане Олександре, вас називають живим класиком. Як ви ставитесь до цього? Ну, про це сьогодні вже мене питали. Я ставлюсь до цього з іронією. Я знаю, що я є, декілька моїх віршів є у шкільній програмі. І я сприймаю це нейтрально. Є, то і є. Я нічого не робив для того, щоб туди потрапити. І якщо мене звідти виключать, я теж не сильно страждатиму. Але поки є, ну, значить, хтось буде читати мої вірші. Хотілося почати розмову із твору, який викликає багато суперечок. І нині це «Харків 1938». Так? Це ви пропонуєте альтернативну історію, такі фантазії, яким би шляхом могла піти Україна, якби на початку 20-х років перемогла, здобула незалежність. Для чого ви це робите? Ну, по-перше, взагалі в мене була така, як сказати, мрія. Описати таку Україну. Знаєте, це ж не так просто придумати. Треба було придумати, який би був соціальний устрій, які би були різні організації, молодіжні. Це не написалося в один день, хоча якраз цей роман писався мені дуже швидко, він так натхненно йшов. Бо, наприклад, зараз я пишу нову прозу, і вона просувається дуже повільно, а зараз взагалі вона зависла, знаєте, як то комп'ютер зависає і нічого не видає, то десь так само. Ну, можливо, просто такий період перехідний зараз в нашій історії, можливо, воно мені прорве і напишеться також. А Харків, ну, дійсно було цікаво, розумієте, у міжвоєнний час, між першою і другою, не тільки Польща, а й, скажімо, Балтійські країни, Латвія, Литва, Естонія, вони були незалежними. Вони не були суперуспішними, багатими, але вони мали незалежність. І ця 20-літня незалежність потім дала змогу цим країнам вирватися із радянського ярма набагато ефективніше, ніж Україні. Ці три держави, Латвія, Литва, Естонія, вони члени НАТО, члени Євросоюзу, а Україна про це поки що тільки мріє. І ось я уявив ту Україну, яка би, якби вона була така, як в моєму романі, то сьогодні… А за яких би умов могла б бути такою? На жаль, це так погано нарікати на народ, але за умов іншого ставлення народу до своєї державності. Тобто національної свідомості? Так, і національної свідомості, і там ще є багато чинників етичних, моральних, але так. А єдність сюди входить? Безперечно. Забракло єдності. Дякую, Оксано, ви самі випереджаєте мене. Забракло єдності, забракло розуміння цінності державних інституцій. До речі, і зараз, на жаль, я спостерігаю це теж. А як читачі сприймають? Адже там постають історичні постаті, до яких вони звикли інакше давати їм характеристику, оцінку, їхню роль в історії, а тут зовсім інакше. Ви любите дражнити читача? Ну, в принципі, так, розумієте, оскільки сам роман, задумка була показати не таку Україну, як вона була в реальності, то так само з історичними постатями я їх намагався показати абсолютно не такими, як вони були в реальності. Тобто, головний герой в мене Юрій Коцюба-Коцюбинський, який, очевидно, є в реальності був сином письменника, класика, до речі, і в романі теж. Але в реальності Юрій Коцюбинський, я не хочу говорити про нього погано, але він пішов на співпрацю з радянським режимом, він прожив більш-менш спокійно і безпечно своє життя, доки відійшов. А в мене він патріот, він борець, він полковник СБУ, він полює на шпигунів. Тобто те, чого не було в реальності з Юрієм Коцюбинським. І інші історичні постаті в мене теж там подібні. Не такі, якими вони були в реальності. Переходячи до ваших поезій, вони іронічні, вони гостросоціальні, ну, зрозуміло, на злобу дня. Але чи залишалося у вас місце для лірики?
Так, безперечно, я пишу ліричні вірші, я ліричний поет, і я пишу їх більше для себе. Я якраз лірику таку інтимну, я її зараз не дуже і видаю. В мене є, знаєте, ну, раніше казали в шухляді, а зараз то все в комп'ютері. У мене є в комп'ютері там кілька десятків, десь якась невеличка збірочка дійсно ліричних поезій, які я, безперечно, колись видам, але не сьогодні. А над чим зараз працюєте? Ну, як я вже сказав, я пробую писати знову прозу, але на відміну від Харкова, який з мене просто так вилітав, я не дуже продуктивний, і коли я писав у день 4-5 сторінок, то для мене це дуже багато. А зараз цієї нової прози я написав, може, сторінок 20, і вона ось знову ж таки зависла, як я вже розповів, але я думаю, я її допишу. А зараз такий люфт. Ну, люфт не стосується поезії, бо вірші, бодай якісь імпровізації народжуються буквально щодня. Але це не для публікації, це просто для підтримання техніки. Знаєте, як футболіст повинен там скільки 100 разів підбити м'ячика ногою, а я повинен у день написати хоч там 4 рядки, щось заримувати. Пане Олександре, от мені чогось так цікаво і завжди хочеться запитати у перекладача. Перекладаючи твір, чи не виникає інколи спокуса щось десь трошки додати свого? Звичайно, виникає. Таке буває у вас? Розумієте, я розкажу, у мене, в принципі, багато. Я переклав з польської, з білоруської, з російської, в сумі 9 чи вже й 10 книжок. Я теж втомився рахувати. Наприклад, ну, це таке, можна сказати, хуліганство. Коли ти підміняєш якийсь там стереотипний вираз тією мовою, ти замінюєш його на питомо український. Наприклад, або коли ти взагалі почуваєш себе творцем і пророком, якось я перекладав таку повість такого польського письменника, педагога Януша Корчика, це відоме ім'я, він прожив достойне життя, він разом з дітьми пішов у газову камеру. Так. І в нього є книжка про Мойсея, саме пророка Мойсея біблійного, яка називається «Мойжес – діти Біблії», «Мойсей – діти Біблії», де Корчак на підставі Біблії реконструює його дитячі роки. І там вона невелика, але він її пише такими окремими абзациками. І там через абзац він приводить цитати зі Святого Письма. І приводить він їх, очевидно, по-польську. Я ж не буду з польської перекладати. Я лізу в український переклад Біблії і все це переписую. І потім думаю, ну от якщо я тут зараз щось зроблю помилку або вживу не те слово, ну ніхто ж з дослідників не полізе дослівно шукати, що було в Корчака, а що написав Ірванець. Тобто це такі імпульси до хуліганства. Ясно, що я собі нічого такого не дозволив. А от у п'єсі польського драматурга Януша Гловацького, там дія відбувається в Америці, і там описується якийсь літературний, помпезний, навіть не вечір, а прийом, прийняття. І там написано, там герой розповідає і каже, у перших рядах сидять зірки літератури. І далі там іде перелік з 3 імен. І в моєму перекладі це звучить так, там сидять зірки літератури. Сол Белоу, Сюзан Зонтак, Оксана Забужко. В польському перекладі, ясно ж, там немає Оксани Забужко, там інше ім'я. І я не скажу вам, яке. Ще хочеться поговорити про українське кіно, і не випадково, адже ви були сценаристом «Поводиря», відомого фільму. Я знаю з ваших інтерв'ю, що вам подобається фільм «Українські кіборги», «Червоний», але деякі фільми у вас ставлення досить таки своєрідне. Скажіть, будь ласка, що ви думаєте про українське кіно і про ту, ну, таку прикриту русифікацію? Угу. Ну, якось тут такого поєднання прямого не бачу. Мене дуже тішить те, що українське кіно взагалі з'явилося, ви розумієте? Це просто зараз прорив, каскад, вал українських фільмів, цілком цікавих, достойних. Той самий «Міф» про Василя Сліпака, фільм про Іловайськ, я зараз ще його не подивився, але неодмінно на нього схожу. Тобто за попередні 5 років, за роки президента Порошенка,
ми отримали прорив у кіно. Українське кіно нарешті заіснувало так, що викликало якийсь суспільний резонанс. «Поводир», до речі, зібрав дуже добрий касовий збір, бо попередні перед нами фільми, вони просто в десятки разів менше збирали. Це значить, що їх подивилось в десятки разів менше людей. Ну і теперішні нові фільми, вони збирають теж хороші касові збори. Це означає, що люди пішли в кіно. Мене це дуже тішить. Я б дуже хотів, щоб це продовжилось і надалі. Хоча, на жаль, при новій владі вже опубліковані документи, які скорочують фінансування українського кіно, мене це не тішить. Ну і завершення нашої програми. Все ж таки, з якими словами ви хотіли б звернутися до наших житомирян? Житомиряни, любіть своє місто, воно прекрасне. Дякую вам за це побажання, за цю настанову. Нашим глядачам нагадаю, що сьогодні гостем ефіру був відомий український поет, прозаїк, драматург, перекладач Олександр Ірванець.